17 на годиннику. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Сьогодні стартувала реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання до вступу на магістратуру. Про це розповів заступник голови приймальної комісії Хмельницького університету управління та права Віктор Захарчук. За його словами, за перший день на ЗНУ зареєструвались 10 майбутніх абітурієнтів. Подробиці далі у сюжеті. Катерина Долинна – одна з перших прийшла сьогодні зареєструватися на зовнішнє незалежне оцінювання до вступу на магістратуру. Дівчина здобуває фах юриста, незабаром отримує диплом бакалавра. Складатиме тестування з права, іноземної мови та логіки. Англійська – 2 липня, а логіка і право, наскільки я знаю, 4 липня. Зареєструвалася на ЗНО, тому що це якби стандартна процедура по закінченню бакалаврату. Якщо вступник планує далі вступати, продовжувати навчання на магістратурі, обов'язково потрібно пройти процедуру ЗНО. Щодо майбутнього місця навчання, дівчина ще не визначилася остаточно. Каже, планує залишитися у рідному місті. Поки що не можу точно сказати, чи там хочу їхати в інше місто, чи хочу точно залишатися тут. Треба дивитися по ситуації вже на даний момент. Тобто на момент подачі документів, я думаю, вже там все буде видно. Планую стаціонар, але знову ж таки, 2 місяці ще є, і за 2 місяці може багато чого статися. Складати ЗНО можна без прив'язки до міста та навчального закладу, каже заступник голови приймальної комісії Віктор Захарчук. Вступник, який навчається в Хмельницькому, проживає в Хмельницькому, він може прийти в приймальну комісію навчального закладу і зареєструватися, обрати пункт тестування будь-який. Ми їх реєструємо і видаємо їм екзаменаційний листок. Після цього вони мають прийти на тестування. Пункт тестування конкретно буде вказаний в їх особистому електронному кабінеті, який автоматично створюється при їх реєстрації. І звідти вони роздруковують запрошення перепустку, і з цим листком екзаменаційним приходять на пункт тестування. Для реєстрації на ЗНО потрібно мати з собою паспорт, ідентифікаційний код, диплом та додаток до нього, фотокартку для документів. Реєстрація триватиме до 3 червня включно. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. У Старокостянтинові відкрився Центр розвитку та підтримки громадських ініціатив «Агенція змін». Про це розповів автор ідеї, голова громадської організації «Староконстянтинів Небайдужий» Сергій Худий. За його словами, подібного закладу у місті та районі до цього не існувало. Розрахований проект на 5 років. Від сьогодні у Староконстантинові у районній бібліотеці діятиме Центр розвитку та підтримки громадських ініціатив «Агенція змін». Його мета – об'єднати громаду, навчити проєктному менеджменту і створити таке місце, яке би допомагало сконцентрувати в собі різні ідеї та допомогти у реалізації цих ідей в Староконстантинові і в Староконстантинському районі. На відкриття центру прийшли 50 чоловік. 40 з них – молоді люди віком до 20 років. Ми робили такий розрахунок в основному на молодь, тому що молодь найбільше швидко схоплює такі от нові знання, нові ідеї, нові проекти і найкраще їх реалізовує. Начальник відділу культури Староконстантинівської РДА Анжеліка Дмитрашко вважає, що молодь – та рушійна сила, котра дозволяє розвиватися суспільству. Культура Староконстантинівщини потребує активного розвитку і великих змін. І вони, мабуть, вже розпочинають свою дію, і ми долучаємо молодь, долучаємо представників влади, бізнесу до активної участі. Діалог, який має бути перетворений в суттєву реальність. Активіст Анна Хохлова переконана, подібні проекти необхідно втілювати у життя у невеликих містечках. У нас є потреба в місті, у нас є молодь, яку треба розвивати, громада, яку треба розвивати. Зараз якраз умови такі для розвитку в світі, в Україні, коли розвиток йде не за великими підприємствами, а саме до людей вертається все. Можливість працювати віддалено створює умови для того, щоб люди залишалися в своїх містах. Саме в Старокостянтинові ми робимо агенцію змін для того, щоб розвивати наших людей. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Проєкт «Булінг без рожевих окулярів» стартував сьогодні у Хмельницькому. Перший етап акції – це серія анонімних опитувань серед школярів міста, розповідає заступник голови молодіжної громадської ради з учнівських питань Мирослава Деліта. Цю акцію ми поширюємо на дітей всього шкільного віку, тобто з 1 по 11 клас. Просто ми розробили різні опитування для молодших школярів і для старших школярів. Наприкінці травня запланований круглий стіл, де презентуватимуть результати опитувань, каже Мирослава Деліта.
діти заповнюють анонімні анкети, які згодом аналізує соціальна агенція «Марто». Згодом вони складають рейтинг міста, і ми влаштовуємо круглий стіл для директорів шкіл, для батьків, для голів батьківського комітету та для учнів, на якому буде презентовано власне результати цього опитування. З початку наступного року ми запускаємо ряд заходів в школах. Це є бесіди з психологами, соціальними педагогами, перегляд тематичних фільмів, які спрямовані на зниження рівня булінгу серед школярів міста. Фруктові дерева після затяжних дощів та холодів треба рятувати від грибкових хвороб, каже садівник з 30-річним досвідом Сергій Ремізовський з Хмельницького. За його словами, найбільше цієї весни постраждали кісточкові абрикоси, персики та деякі сорти вишень. Як зберегти, бодай, частину урожаю фруктів та що слід робити для профілактики грибкових захворювань, ми запитали у садівника. Щоденно я отримую близько 20-25 дзвінків з різних місць. Дуже велика кількість людей жаліється саме на хвороби цього року. Цей рік був дуже незвичайний по погодних умовах. Дуже велика кількість опадів, холодна погода достатня, яка спричинила розвиток дуже великої кількості хвороб. Але найбільше шкодить абрикосам – це маніліальний опік і персикам – кучерявість листя. Так виглядають маніальні опіки на деревах. Садівник каже, інколи їх плутають з обмороженими листками чи гілками і радить уражені частини гілля обрізати аж до живого місця. Зав'язі плодів, якої цього року на кісточкових рясно, Сергій Ремізовський каже не шкодувати, бо від хворого листка може заразитися все дерево. Всі надіялися, що ось воно, нарешті ми поїмо тих абрикосів і побачили, що щось трапилось з деревами. Ті глички, які цвіли, почали засихати, і зараз вже практично всі стоять чорні. Це там, де не оброблялося, не захищалося попередньо. Обробляти абрикоси засобами захисту від грибкових хвороб треба перед цвітінням, бо саме в цей період, каже Сергій Ремізовський, дерева можуть уразити грибки. Ті люди, які, незважаючи кожен рік, робили обробки профілактично, тільки по факту хвороби, а з профілактичних цілях. Цей рік будуть мати абрикоси. За словами садівника, у персиків найпоширеніша хвороба від надмірної вологості та низької температури – кучерявість листя. Ці дерева він радить обробляти препаратами з вмістом міді ще восени. Друга обробка – навесні або ще й взимку за середньодобової температури плюс 3-5 градусів. Наступна обробка має бути перед цвітінням. Ну, зазвичай в нас перед цвітінням погода відносно прохолодна. І найбільш добре в цей час діє препарат, який є хорус. Садівник показує уражені хворобами вишневі дерева. За його словами, половина сортів вишень цієї весни також мають маніальні опіки. Зараз треба всі гілочки, які мають ознаку зав'ядання, всі вирізати до живої гілочки. Перед цвітінням хорус, але після цвітіння обробіть такі препаратами, як Скор і Топсін-М. Стосується обробка від грибкових хвороб і яблук та груш. Світлана Поробок, новини, Поділля-Центр. ...234 юнаки та 21 дівчина змагаються на чемпіонаті області з пожежно-прикладного спорту в Хмельницькому. Вони представляють усі райони та міста області. Вік учасників – від 13 до 18 років. Змагаються вони у трьох вікових категоріях. Про перебіг змагань розповість наша кореспондентка. На старт! Увага! Рух! У програмі змагань 4 завдання – бойове розгортання 4 видів, пожежна естафета 4 по 100, підйом штурмовою драбиною на 2-3 поверхи навчальної вежі та смуга перешкод протяжністю 100 метрів, з якої учасники і розпочали сьогоднішні змагання. На кожне завдання учасникам дається 2 спроби. У обох спробах в смузі перешкод переміг нетішинський школяр, 12-річний Микола Качан. Я в Нетішині найшвидший на ППС спорті. Хлопець каже, хоче стати рятувальником або військовим. Які саме війська обере, ще не знає, та кінцеву мету служби вже, каже, має. Я хочу генералом бути. Нетішинські школярі 7 разів вигравали обласні змагання з пожежно-прикладного спорту.
Підготовка вона не фактично не припиняється. Вони ходять до нас постійно, там визначені дні, вони їм хочуть позайматися, приходять, спорткомплекс ніхто за це не закриває. Створені всі умови для даного виду діяльності, тобто тренування. Одного разу у Нетішинців виграла команда Кам'янця-Подільського. Я думаю, наша команда повністю готова до цих змагань, так як тренування проводилися по пару разів на тиждень. Ми в останній період дуже добре підготувалися і, думаю, у нас все вийде. Із 234 юнаків та 21 дівчини за підсумками обласного чемпіонату судді формуватимуть збірну команду області для участі у всеукраїнському чемпіонаті, який розпочнеться 1 липня у Харкові. В цьому році збірна команда Хмельницької області тренує рекордсмен світу, заслужений майстер спорту України з пожежно-рятувального спорту майор Голомговський. Я думаю, що результати нас значно покращаться і ми вийдемо на передові показники. Майор Віктор Голомговський каже, за півтора місяці чемпіонів України не підготувати та підвищити рівень майстерності школярів можливо, бо він має досвід виступів на міжнародних змаганнях з 2011 року. Я став рекордсменом світу, чемпіоном світу в пожежній естафеті і неодноразовий чемпіон України. По естафеті 53-11 і неодноразово виступав у полуфіналах, фіналах по 100-метровій смузі перешкод на чемпіонатах світу. Змагання відбувається впродовж одного дня, після чого судді підбиватимуть підсумки. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини «Поділля-Центр». Це були всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. На все добре!